На КПП «Ужгород» дорожні служби розширили смугу для великогабаритного транспорту. Про необхідність такого кроку йшлося давно, тож керівництво ОВАЗ спільно з Закарпатською митницею, службою автомобільних доріг шукали шляхи вирішення проблеми. Українсько-словацький кордон є одним із ключових експортних та гуманітарних коридорів регіону та країни загалом. Через нього Україна щодня отримує вантажі з усіх куточків Європи. Тут люди перетинають кордон, рятуючись від війни чи повертаються додому, згідно з даними служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Підрядна організація розширила проїзд на пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Ємецьке. Автодорога М08 – об'їзд Ужгорода, КПП «Ужгород» для великогабаритного транспорту. Навантаження на пункт перетину стало просто колосальним. Тому збільшення радіусу повороту спростить маневрування великогабаритного транспорту на українській стороні. Це важливий крок на шляху до організації та пришвидшення руху вантажівок у межах КПП. Інформує на своїй сторінці у Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Слав Білецький.